говор. Мова моя – мой стяг. Мова моя, мой хонор. Мова моя, мой шлях. Мова моя – зброя. Мова моя війна. Мова моя мроя. Мова моя вина. Мова моя – шанець. Мова – стрел в упор. Мова – кривавий ружанець. Мова – дядька Ригор. Мова моя молитва. Мова моя Тауро. Мова – неспинная битва. Битва со злом. На зло. Мова моя – визволення. З карцеру, з кратов, со змроку, з турми. Разом подняться с коленов. Разом чекать переменов. Мова моя ми.